зараз з вами знаходимося на чемпіонаті України з питанку серед жінок. Це така гра з виду боузів. Треба металевими кульками кидатись на влучність. Грають команди, триплети, по три гравці. І ми дуже раді, горді, що Ірпінь виставив дві команди. Це пенсіонери, які перед ковідом увійшли до соціального проєкту «Університет третього віку», поїхали на змагання для пенсіонерів в Європу спортивні і побачили там цю гру. Вони приїхали сюди, купили кулі, почали грати, почали проводити майстер-класи, зробили навіть чемпіонат. Їх помітила Федерація питанку, почали спілкуватися. І війна завадила продовжити ці тренування, але коли Ірпінь деокупували, люди почали з'їздитися, відновили тренування, знов почали грати. Федерація питанку це помітила, їм запропонувало увійти в Федерацію питанку і взяти участь у національному чемпіонаті, що ми і зробили. Національний французький спорт, так. У Франції дуже багато грають, може бути популярніший за футбол. Там тільки ліцензованих гравців 350 тисяч. Що куля від 650 до 800 грам. От. Але загалом гравці грають близько 700 грам, плюс-мінус. Тобто є в питанку позиція поінтер поставити, і шутер – це той, хто вибиває кулю. Зазвичай шутери беруть собі трошки легше кулі, бо їм доводиться багато кидати і далеко. Поінтери можуть брати трошки інколи важче. Я поділяю питанки як спорт і як розвагу. Як розвагу грають в всьому світі, у Європах ви можете побачити, особливо в Франції, в Іспанії, в будь-якому парку, як грають люди. Навіть біля там Сагради Фамілії в Іспанії, або в центрі Парижу, біля Лувра. Для цього можна і не тренуватися, можна просто грати, отримувати задоволення на тому рівні, на якому ти можеш. Але є більш серйозний питанок як спорт. Це вже існують і клуби, і закриті клуби, і чемпіонати і країн, чемпіонати світу, Європи. Там вже більші вимоги до гравців. І питанок – це гра на точність, на концентрацію, на контроль свого тіла. І там треба і тренуватися, і дуже добре знати і стратегію, тактику, і психологію, що дуже важливо.